Виготовлений понад 110 років тому, оригінальний нагрудний знак донедавна зберігався у приватних зібраннях запорізького колекціонера. За згодою власника, співробітники Національного заповідника «Хортиця» викупили його за 15 тисяч гривень та відреставрували. За словами науковців, реліквія добре збереглася до наших днів. Наше завдання закріпити те, що зберіглося, ті залишки емалі, які зараз тут трохи ще є, закріпити, обробити інгібіторами корозії, щоб припинити подальші хімічні реакції, які подальше будуть провокувати корозію металу, і, в принципі, надати експозиційного віду. Ми передаємо його на експонування в Запорізький обласний краєзнавчий музей в рамках співпраці між заповідником «Хортиця» і Запорізьким обласним краєзнавчим музеєм. І цей експонат прикрасить експозицію, основну експозицію, присвячену природу Запорізького краю, Запорізького обласного краєзнавчого музею. От як, наприклад, носять орден Почесного легіону, так розетку, так і це є розетка. Це, в певному сенсі, відношення до цього товариства, які охороняли Хортицю, взагалі не просто як дуби, наприклад, так, або скелі там, так, або там зараз кургани модно охороняти. Хортицю як природній взагалі об'єкт, як природнє диво. Зі створення у 1910 році першого в Російській імперії товариства охоронителів природи Хортиці розпочався громадський екологічний рух у Запорізькому краї, розповіли під час презентації артефакту музейники. Воно було створено вчителем Бузуком в школі на Верхній Хортиці, і воно об'єднало багато небайдужих людей, в тому числі менонітів, які там проживали. Вони проводили дуже велику природоохоронну роботу, як на той час вони охороняли скелі. По-друге, вони закупали саджанці дерев, садових дерев, які роздавали людям, і вони саджали сади. Основні напрямки діяльності товариства, скеровані на збереження природи острова, необхідно продовжувати і зараз, підкреслили науковці заповідника «Хортиця». Однозначно треба відродити історію підтримки екологічного руху на державному рівні, на рівні громади. Це 100%, і цей знак – це певний такий елемент, який нас повертає до громадських зусиль і підтримки їх з боку держави. Тому що, як би там не було, але в 1910 році Товариство охорони природи Хортиці тоді отримували підтримку, в тому числі, з боку державних органів. Накопиченого співробітниками Національного заповідника наукового матеріалу щодо унікального рослинного світу острова вже зараз цілком достатньо для створення у майбутньому музею природи Хортиці, зауважив генеральний директор заповідника Максим Остапенко. А поки це оригінальна ідея запорізьких вчених. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.